Білгород-Дністровська міськрада залишила на посаді мера міста Аллу Гінак, яка напередодні написала заяву про відставку. Таке рішення було ухвалене на позачерговій сесії, під час якої депутати провели таємне голосування. 9 членів засідання підтримали відставку чиновниці, 11 виступили проти. 8 депутатів утрималися чи не голосували. Ще 2 бюлетені виявилися зіпсованими. Мер Білгород-Дністровського Алла Гінак не вперше намагалася достроково припинити свої повноваження. Очільниця Акермана не може знайти спільну мову з депутатами, які вчергове заблокували практично всі її ініціативи. Минулої сесії чиновники відмовилися виділяти гроші на ремонт тротуарів деяких вулиць, а також на прокладання колектора. В червні чиновниця вже подавала у відставку, однак на прохання губернатора відкликала відповідну заяву.